Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про нові правила мобілізації, відстрочки та бронювання. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії адвокатка Марина Герман. Пані Марино, вітаю вас. Добрий день. Дійсно, ви говорили, що зросла кількість питань до вас, як до юристки, правозахисниці, щодо мобілізації, нових його правил. І ця тема нагальна, актуальна наразі. Допоможіть, будь ласка, розібратись, знайти відповіді на усі питання, що зараз хвилюють громадян. Які взагалі зараз найзатребуваніші серед питань, які до вас надходять? По-перше, дякую, що запросили в студію. По-друге, хочу зазначити, що всі питання і вся паніка, яка зараз відбувається у нас, це пов'язано з тим, що люди шукають інформацію не там, де потрібно її шукати. Один одному передали, як то кажуть, баба Галя сказала, і пішов такий виток, коли неможливо зупинити. Інколи люди запитують таке, що я думаю, боже, як вам взагалі таке в голову прийшло? Отже, для того, щоб не було таких моментів, якщо у вас немає можливості звернутися до професійного юриста, запам'ятайте чи запишіть, будь ласка, собі назву закону. Отже, шукайте закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Саме в цьому законі були зазначені оті зміни, про які так багато говорять. І серед основних питань самим основним залишається відстрочка від мобілізації. Ну, це, мабуть, назавжди було саме гаряче питання, і воно таким і залишається. Ще до цього додались питання вже від діючих військовослужбовців стосовно звільнення зі служби, тому що багато хто не знає своїх прав, вони знають лише свої обов'язки. Прав не знає майже ніхто. Ось так, дякую. Як же тепер мають вручати повістки, от згідно цього нового закону, змін, які відбулися? Ну, по-перше, стосовно вручення повісток і стосовно інформації, раніше думають, я не проживаю за адресою, мені повістка не прийде. Або якщо на вулиці мене зустрів представник ТЦК без поліції, я знаю, мені адвокат сказав, що я можу цю повістку викинути у смітник або взагалі її не брати. То зараз зробили наступні зміни. По-перше, зазначу, що цей закон, яких прийняли зміни до всіх законів, що я вже озвучила, вони вступають в силу з 18 травня цього року. Деякі з пунктів вони вступають в силу, ще дається 3 місяці на те, щоб деякі пункти вступили після вступу в силу цього закону. Отже, стосовно вручення повісток. По-перше, всім чоловікам у віці від 18 до 60 років зобов'язали протягом 60 календарних днів, тобто буде 2 місяці, для того, щоб оновити свою інформацію стосовно свого місця перебування чи місця проживання. Яким чином це вони повинні зробити? Ну, по-перше, вони кажуть про те, що в законі, що ви маєте добровільно зареєструвати електронний кабінет військовослужбовця, військовозобов'язаного. Але слово «добровільно» тут якось не дуже коригується з наступної статтею, в якій зазначено, що ви зобов'язані протягом 60 днів оновити свою інформацію. Це, по-перше, мабуть, буде дзвіночком для тих, хто думає, що якщо мою справу загубили, чи я не проживаю за місцем реєстрації, мені нічого не буде. Для таких осіб вручення повістки буде вважатися здійсненою тоді, коли навіть ТЦК надсилає цю повістку на адресу, яка остання відома у нього. Тобто, якщо ви там в 2005-му, наприклад, році проживали за адресою там у місті, наприклад, Київ, зараз ви проживаєте у Дніпрі, але інформацію в зв'язку з переїздом не оновили, вам прописка, повістка, яка була надіслана у Київ, полежить там і місяць, і потім буде повернута назад, буде вважатися врученою. Тому і тут підуть уже наступні наслідки, про які я пізніше розкажу. Тому оновлення, це робиться для ТЦК, робиться для того, щоб не було тих моментів, що а я там не прописаний, а мене там немає, і мені повістку не вручили, все, я права свої знаю, я нічого не повинна нікому доводити. Тобто цю тут галочку поставили, тут уже вважайте, що повістку вам вручили, якщо ви не отримали її наручно.
Тут вже все серйозніше. Тому, певно, існує якась відповідальність за ухилення від мобілізації, якщо не прийняв цю повістку або не явився в ТЦК. Пані Марино, яка ж відповідальність? Відповідальність зараз розкажу, але хочу чуть-чуть доповнити так, стосовно просто вручення на вулиці. Якщо раніше, ну зараз, мабуть, ще також, бо сьогодні лише 22 квітня, повістку на вулиці, і я, мабуть, говорила про це мільйон разів і повторю зараз, вам мають право вручити представник ТЦК разом з поліцією. Якщо він сам, то він не має права у вас вимагати документів, перевіряти всього іншого. Лише ТЦК плюс поліція, тоді разом вони мають силу це зробити. Далі, зараз закон, коли набирає чинності, тепер цю повістку вам може вручити і представник ТЦК без поліції, і ваш роботодавець, і представник місцевої ради. І, Боже, там такий великий список розширили осіб, які можуть видати вам повістку, що я взагалі, ну, якби мені важко навіть уявити, як вони тепер не вручати ці повістки будуть. І тепер, якщо вам вручили повістку, ви в зазначений термін, строк і місце не з'явилися, то буде відповідальність. Але ще є деякі моменти, можливо, для когось, якщо такі умови дійсно відбуваються, і це має значення. Якщо ви не з'явилися, наприклад, у вас були поважні причини, ну, по-перше, це може бути якесь стихійне явище, якщо, наприклад, там злива така, що неможливо з хати вийти, якщо це там сніг чи ще будь-яке стихійне природне явище, яке, ну, не треба перешкоджає. Так, яке перешкоджає просто фізично це зробити. Також ми можемо сказати про, якщо у вас проблеми зі здоров'ям, маєте підтвердити відповідною довідкою, що у вас проблеми зі здоров'ям, але, наприклад, дивіться, у вас видана повістка з'явитися в ТЦК 1 травня. Ви розумієте, там, наприклад, 30 квітня, що ви себе погано почуваєте, ви маєте взяти довідку у сімейного лікаря, щоб вам відкрили лікарняний. Це лікарняний будь-яким з можливих способів. Електронна пошта, Боже, листом звичайним, ну, якщо це є, смс-кою через Viber, будь-які месенджери, відправити підтвердження того, що ви себе погано почуваєте. Також до цих переліків внесено смерть близьких осіб. І цих близьких осіб там теж цілий перелік дружини, діти, батьки, родичі там першої і другої лінії. І це є тим списком, але знову ж, там же ж дається відстрочка, як поважна причина, на цих кілька днів, але по завершенню цих всіх підстав у військовозобов'язаного є лише 7 днів, все ж таки, щоб з'явитися до ТЦК для всіх подальших дій, для проходження ВЛК і все інше. Відповідальність. Так. Якщо не було поважних причин, от отримали ви повістку, розписалися і не з'явилися. Тут у нас залишилась відповідальність з минулого закону. Ця відповідальність була штрафні санкції, тобто штрафи. І найменший штраф за першу неявку то був 540-810 гривень. За другий раз трошки більша сума. І там, здається, 3-4 рази збільшується ця цифра, і потім вже кримінальна відповідальність. То зараз до цього переліку вони розширили його і зробили ще адміністративний привід. Раніше таке було лише в кримінальному кодексі, коли вас може представник ТЦК фізично доправити до ТЦК. Що зараз і відбувається? Ну, зараз це не законно, а коли закон вступить в силу, це буде вже законно. І ще один з таких примусів – це буде позбавлення керування транспортним засобом. Тут такий важливий нюанс. Якщо ви розумієте, що кримінальна відповідальність залишилась також від 3 до 5 років, ну там вже при самих-самих складних моментах, і я навіть в своїй практиці ще не бачила відповідальності кримінальної за неявку. Поки вони до цього не дійшли, мабуть, в зв'язку з тим, що у поліції, прокуратури, слідчих органів є чим займатися іншими справами. Я думаю, що дуже активно буде це позбавлення водійських посвідчень, але це не відбувається автоматично. Це треба сказати, що також є дуже багато умов і підстав, за яких орган ТЦК повинен зібрати великий пакет документів, довести, що особа ухиляється від явки в ТЦК.
І подаються документи до адміністративного окружного суду за місцем розташування ТЦК. І знову ж, я думаю, що суди, мабуть, коли цей закон вступить в силу, будуть просто зашиватися від кількості цих справ. І цим законом передбачено багато моментів, коли суд може відмовити у відкритті цього засобу впливу. По-перше, один з основних моментів, просто так, щоб знати, що якщо у вас вже був притягнуті ви до відповідальності по іншому, наприклад, наклали штраф за одне те ж саме правопорушення, вас не можуть притягнути двічі. Тобто, якщо вам наклали штраф 510 гривень, його ніхто не відмінив, зараз є законопроект на розгляді стосовно збільшення цих штрафів, але на сьогодні мінімальний штраф такий, то при наявності сплаченого штрафу у розмірі 510 гривень, тобто теж треба слідкувати в дії, там, в будь-яких інтернет-ресурсах, де є у вас можливість доступ слідкувати до доступу, чи є якісь справи відкриті стосовно вас як фізичної особи. Треба, ви маєте довести суду, що вас уже за це правопорушення притягали. І тоді суд залишає цю позовну заяву ТЦК без розгляду і повертає її ТЦК. Тобто права не забирають. І важливий ще момент, що якщо для людини керування автотранспортним засобом є його видом заробітку основним, тобто це водій, це водії, це люди, які дуже багато, в принципі, мають відряджень, то також, але це все покладається на особу, яка притягається до цієї адміністративної відповідальності. Тому є дуже багато моментів, але не пускайте все, я кажу своїм клієнтам, не пускайте все на призволяще, тому що якщо ви не захистили себе самостійно, то що ви розраховуєте, щоб зробив це суд за вас? Суд лише розглядає наявні докази, або вони є і він вас захищає, відмовляє ТЦК, або їх немає, ну тоді вибачайте. Ось такі штрафи, покарання, відповідальність, так, засоби впливу вони називаються в новому законі. Так. Ми почули. Дякую. Пані Марино, от який наразі перелік підстав для відстрочки від призову? Хто наразі звільняється від мобілізації, хто не підлягає по стану здоров'я? По-перше, тут було небагато змін, але вони були суттєві. Саме основне, мабуть, треба сказати про те, що наявність трьох дітей – це вже не апріорі, що ви звільнені, що у вас є відстрочка від призову. Треба бути не лише батьком трьох дітей, треба і утримувати цих трьох дітей. Тобто, якщо у вас є заборгованість по аліментам більше трьох місяців, то цей закон каже про те, що ви вже не маєте права на відстрочку, тому що наявність дітей і утримання дітей, ну це, в принципі, я як жінка, я солідарна з цим, тому що у нас бувають дуже багато таких випадків, що я маю дитину, а далі, ну, в мене все, якби, далі я молодець, ну. Відповідати за свої. Да, відповідальні ми права. У нас, дякуючи Богу, є багато чоловіків, але не дуже. Але все-таки вистачає таких моментів. Далі, ще такий момент, що раніше був частково непридатний і повністю непридатний. Прибрали положення частково, тепер або придатний до військової служби, або взагалі непридатний. І зобов'язали всіх тих осіб, які мають документи про часткову непридатність і звільнені зі служби в зв'язку з якимись пунктами, або взагалі непридатними визнані, їх зобов'язали протягом строку від 6 до 12 місяців повторно пройти комісію ВЛК для того, щоб підтвердити. Тоді вже буде або придатний, або непридатний. Але це, знову ж таки, підтверджувати потрібно буде кожні 6 місяців. Тобто неможливо зараз сказати, що ви один раз ходили до ВЛК, підтвердили всі свої діагнози і вам поставили непридатний, що ви звільнені. Ні, такого зараз не буде, на жаль. Так, це основні. Так, а всі інші, які були категорії стосовно переліку осіб, які звільнялися, вони залишились ті самі. Це я нагадаю, якщо ви вдруг забули, то це все ж таки батьки трьох дітей і більше неповнолітніх, які отримують цих дітей, це інваліди.
за станом здоров'я також, ну, погодять комісію. Це якщо батьки, жінки, діти, родичі, інваліди першої, другої групи. І також не забуваємо, що це також має все підтверджуватись. Потім, що нового додали стосовно хвороб і стосовно інвалідів? Додали до списку інваліди третьої групи, але вказали конкретний перелік хвороб. І до цього переліку зараз зазначається онкологічні захворювання, тому що, на жаль, з нашою, мабуть, господі, екологією є багато людей, час, так, які зросла кількість онкологічно хворих людей, а їм же ж не одразу дають групу, це довготриваючий іноді процес. І тому це я вважаю дуже важливим, що є такі уточнення, на які звернули увагу наших посадовців. І стосовно державних службовців, суддів, прокурорів, все залишилось без змін. Стосовно осіб, по яким відбувається бронювання, у них є інший закон по бронюванню, як це відбувається. Але не забуваємо, що перелік підприємств, які відносяться до критичної інфраструктури, він розширився. І тепер, навіть якщо ви підприємці, але ви працюєте з компаніями, структурами державними, які комплектують чи розробляють щось для Міноборони, це також можна отримати бронювання. І, боже, там реально список величезний. Тобто він не змінився, я лише моменти, бо немає у нас, на жаль, часу, щоб я розгулялася по всіх моментах, але важливо розуміти, що він уточнився чуть-чуть, мабуть, в плані того, що десь когось, наприклад, стаття, да, що ви, у вас на утриманні є дитина, а мами немає, наприклад, чи мама позбавлена батьківських прав, чи її визнана безвісти відсутньою, чи померла, і т.д. і т.д. То раніше це було так. Зараз доповнили на підставі рішення суду. Тобто має бути написано, що дитина проживає з батьком і є рішення суду відповідне. Якщо раніше це була лише опікунська рада, то тепер ще суд. А суд, вибачте, це суди по таким справам, це мінімум 6 місяців, ну, з усіма нашими навантаженням в судах, так. І краще з усіма оцими оновленнями, переліком цих всіх підстав ознайомитись безпосередньо. І саме важливе, що коли ви судитесь лише за оце все, вам немає відсрочки. Тобто, коли вже у вас є рішення, не буде рішення суду, а ви вже служите, то це вже буде підставою для звільнення зі служби, але не буде підставою для відстрочки. Це теж важливо. Пані Марино, знаємо, що для діючих військовослужбовців також відбулися зміни. Будь ласка, коротенько про них. Стосовно діючих, раніше взагалі не було підстав для звільнення. І всі говорили це відверто, що, будь ласка, є багато пропозицій, є багато моментів, проговоріть про те, чому і немає ніякого закону, який регулює звільнення зі служби. Зараз конкретно прописали, що, знову ж таки, військовослужбовець може бути звільнений зі служби за станом здоров'я, знову ж таки, після комісії ВЛК, коли він визнається непридатним до служби, він може бути звільнений. Потім важливо розуміти, що якщо це жінка, яка служить, ну, у нас же ж чоловіки і жінки на рівних правах, якщо жінки вибрали для себе таку долю, пішли служити, то для них також є певний перелік. Вони можуть бути вагітні, ну, можуть разом служили і піти зі служби за станом здоров'я. Якщо діти, двоє батьків служать і один з батьків хоче піти офіційно, також можна це зробити. Потім повертаємося до всього переліку, який здійснював для відстрочки для військовослужбовців. Тепер цей самий перелік діє і для військовослужбовців діючих. Тобто треба дивитися, хто з родичів, хто там чоловік, жінка, батько, мати з інвалідністю, з хворобами, які потребують догляду, мають відповідні документи. Це також буде підставою для звільнення зі служби. Ось такі. Пані Марино, і наостанок дайте пораду, який алгоритм дій зараз громадянам найбільше правильний? Найбільше правильний, я, по-перше, рекомендую максимально активно для тих, у кого є підстави для відстрочки, не лише думати про це, а взяти і зробити відповідний документ для того, щоб потім не було цих судових справ, бо суди завалені зараз позовами про те, що там неналежна комісія ВЛК прийшла, неналежне було вручення повістки і всього іншого, скасування там наказу про призначення до лав військовослужбовців. Якщо вже є такі
такий наказ. Єдине, що таким моментом, може, я забула сказати, не знаю, чи це плюс, чи це мінус, але це є. Якщо вам вручили повістку, ви прийшли добровільно служити, вам вручили повістку, ну не повістку, а вам вручили документ, що ви прийшли, підписали контракт на службу в ЗСУ, ви пройшли ВЛК, і держава дає 2 місяці, закінчити, якщо ви бізнесмен, передати свої справи, завершити якісь інші справи, я не знаю, для того, щоб ви морально, може, підготувалися, а потім через 2 місяці ви будете на навчання і далі вже будете зараховані до лав військовослужбовців. І ще один момент забула проговорити, але вважаю, що це важливо. Пільги стосовно діючих військовослужбовців. По-перше, держава вперше проанонсувала, мало про це хто говорить, але якщо ви військовослужбовець, у вас тепер є пільга про те, що ви можете взяти кредит на купівлю квартири. Держава 50% вартості цієї квартири вам компенсує. Порядок прописано в іншому законі. Ще будемо з ним розбиратися, бо це нове. І за кожен рік служби додатково 100 тисяч буде держава компенсувати вартість цієї квартири. Далі. Держава компенсує, дає такий сертифікат, не знаю, як він ще виглядає, будемо бачити, 150 тисяч на купівлю транспортного засобу. Тож це теж важливо, я вважаю, тому що це такі матеріальні моменти, які заохочують служити людей, наприклад, у якого немає іншого виду заробітку. Ну, тобто це мотивація, раніше цього не було. Це важливо, я вважаю, тому що для багатьох людей це як єдиний законний джерело прибутку. Дякую. Для родини навіть. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про нові правила мобілізації, відстрочки та бронювання. В гостях нашої студії була адвокатка Марина Герман. Дякую, що роз'яснили. Дякую за запрошення. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.